Олена прийшла на безкоштовний майстер-клас «Азбука щастя», влаштований арт-простором «Від серця до серця». Дізналась про нього особисто від організаторки Альони Мартинової. Під час заходу встигла написати казку та зробити імпровізовану картину «Моя країна щастя» зі шматочків тканини. Моя картина, вона про щось особисте і про те, як я можу сама собі допомагати у майбутньому, у тому, щоб у житті мати більше опори та, можливо, якось радості і оптимізму. Для мене ця арт-терапія, вона скоріш для того, щоб віднайти нові опори та нові для себе можливості. У заході взяли участь 10 людей, говорить психологиня Тетяна Гросул, яка його проводила. Взагалі це тема, яка турбує багатьох людей, це важливо для багатьох. Саме в цей період, який зараз у нас, під час війни, багато людей забороняють собі бути щасливим. А це неправильно. Майстер-клас сьогодні триває 3 години. Сьогодні ми працювали з метафорою. Кожен визначав, що саме щастя саме для нього, бо немає такої формули для всіх загальної. Проєкт націлений на розвиток нових навичок та покращення життя миколаївців, розповідають його організатори. Він став можливим завдяки виграному гранту. Цей грант так дозволяє нам орендувати приміщення, дозволяє нам платити тренерам, приїжджим та місцевим, та невеличкі кошти на там смаколики. Поки що тренерів наразі з приїжджих буде 6, а місцевих поки у нас теж 6-5, але ми ще в пошуку, тому що програма, ну якби вона приблизно розписана, але ми також дивимося по запиту людей, по відгуку. На конкретний захід ми робимо форму для реєстрації, ну щоб мати уявлення, скільки людей прийде, бо, наприклад, тренер попередній, який приїжджав, там він, ну, певно обмежену кількість міг прийняти людей, тому що там, ну, достатньо рухові інтенсивні вправи і невеличке приміщення. Проєкт розрахований на півроку. Заняття проводяться за різними напрямками – театральним, художнім, музичним тощо. Анонсують їх в соцмережах. Майстер-класи планують проводити раз на тиждень, щосуботи, кажуть організатори. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.